Слава Україні, слава українським силам оборони і вітання усім, хто приєднується до нашого етеру. 24-й канал у режимі марафону продовжує розповідати найважливіші новини з України та світу. Цієї години, як і двох наступних, для вас у студії працюю я, Софія Трощук. Велику кількість новин назбирала для вас команда 24-го каналу. Упродовж трьох інформаційних годин будемо говорити з вами про ситуацію на фронті, поговоримо про плани нашого ворога, міжнародну арену, яка у напруженні очікує на найвизначнішу подію цього року – вибори президента США, які відбудуться уже наступного вівторка. Також оглянемо, якою ситуація в регіонах залишається. Ну і, звісно ж, про наслідки терористичних атак країни-агресорки теж будемо з вами говорити, але все по полицях починаємо розкладати з вами просто зараз. Сили оборони стримують один з найпотужніших наступів росіян із початку повномасштабної війни. Про це заявив головком Олександр Сирський під час зустрічі з делегацією Збройних сил Чеської Республіки. На події був присутній начальник Генерального штабу генерал-лейтенант Карл Ржехка. Головнокомандувач ЗСУ поінформував чеських колег про ситуацію на лінії фронту, яка продовжує залишатися складною. Активні бойові дії, які тривають на окремих напрямках, вимагають постійного оновлення ресурсів українських підрозділів. Наразі Збройні сили України стримують один з найпотужніших наступів росіян від початку повномасштабного вторгнення. Чехія є відданою союзницею України і стала ініціатором низки критично важливих ініціатив, серед яких варто відзначити коаліцію з розвитку спроможностей артилерії, бронетанкової техніки, а також авіаційної коаліції – та коаліції інтегрованої системи ППО-ПРО. На завершення розмови подякував генерал-лейтенанту Карелу Ржехку та в його особі, уряду та народу Чеської Республіки за підтримку України та висловив сподівання на продовження практичної реалізації діючих ініціатив. І ворог справді має успіхи на фронті. Загарбники окупували Курахівку, Шахтарське, а також просунулися біля Максимільянівки, Вербового, Новоселидівки у Вовченці та Максимівці. Ворог відновив положення і біля Шептуховки, що на Курщині, пише Deep State. Аналітики також повідомляють про ускладнення ситуації у районі міста Курахове. За останній час тиск на цей населений пункт з боку росіян активно посилився новими напрямками, які ставлять під загрозу логістику до міста. Для цього ворог задіяв велику кількість ресурсів на декількох ділянках фронту. Зокрема, росіяни активно штурмують східну частину Курахового через Максимільянівку, забігаючи на східні околиці міста. Паралельно з цим не припиняються і спроби прорватися у районі Острівського. Одночасно активну увагу кацапи приділяють спробам вийти на дирекцію населених пунктів Ілінка-Берестки, щоб взяти під контроль північну частину міста. Неважливо, яким він буде – фізичним чи вогневим, адже робота FPV-дронів давно вже впливає досить суттєво на логістику, а це найперше, на що полює ворог. Для реалізації цього маневру у московитів є декілька варіантів, які вони розвивають одночасно – тиск з боку Курахівки, за яке вже триває битва, і прощупування оборони в населеному пункті Новоселидівка і Ізмаїлівка. Сили противника задіяні там у досить великій кількості ще з моменту стягування для боїв за Українськ, Цукурений гірник, і кількість їх не зменшується. Далі до загальної ситуації з фронту переходимо. Свіжа інформація від Генштабу Збройних сил України. Загалом за добу зафіксовано 173 бойові зіткнення. Ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах один ракетний та 69 авіаударів. Зокрема, задіяв одну ракету та скинув 114 керованих авіабомб. Крім цього, здійснив понад 3 тисячі обстрілів, із них 112 із реактивних систем залпового вогню. За підтримки авіації на Харківському напрямку ворог 8 разів штурмував у районі населеного пункту Вовчанськ. На Куп'янському за добу відбулося 13 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії ворога неподалік Піщаного, Загризового, Петропавлівки, Зеленого Гаю, Кругляківки, Колісниківки та Лозової. На Лиманському напрямку ворог намагався атакувати 14 разів, хотів вклинитися в українську оборону поблизу Греківки, Тернів, Ямполівки, Терського, Торського та у Серебрянському лісі. До того ж, ворог активно застосовував авіацію, задіяв 30 некерованих ракет і скинув 6 керованих авіабомб.
На Сіверському напрямку упродовж дня ворог здійснив 7 наступальних дій у районах Іванодар'ївки та Виїмки. На Краматорському напрямку окупанти атакували один раз у районі Притеченого. На Торецькому ворог за підтримки авіації здійснив 8 атак неподалік Торецька, безпосередньо та Щербинівки. Більшість атак ворог спрямовував саме на Торецьк. На Покровському напрямку українські захисники зупинили 23 наступальні дії агресора у бік населених пунктів Миколаївка, Промінь, Крутий Яр, Селидове, Сухабалка, Миролюбівка, Сухий Яр, Крутий Яр та Новогродівка, кажуть у Генштабі. На Курахівському напрямку сили оборони відбили 51 атаку. Найактивніше окупанти намагалися просунутися вперед у районах населених пунктів Іллінка, Новоселидівка, Новодмитрівка, Гостре, Максимільянівка, Антонівка, Костянтинівка, Кремінна Балка та Катеринівка. На Времівському напрямку ворог здійснив 12 штурмів українських позицій у районі Трудового та Максимівки. Активно залучаючи авіацію, ворог атакував у районі Новоандріївки, Роботиного та Малої Токмачки на Оріхівському напрямку. На Придніпровському українські війська відбили 3 атаки ворога у районах козачих лагерів Дніпрян та острова Козацький. Ворог успіху не мав. На кордоні з Чернігівською та Сумською областями ворог з території Російської Федерації активно застосовує артилерію та авіацію по районах українських населених пунктів. Триває операція у Курській області, більше деталей у Генштабі не повідомляють. Однак про найгарячіші напрямки фронту – деталі від українського президента Володимира Зеленського. Говорив з головкомом Сирським, доповідь по фронту, основні напрямки – Курахівський, Покровський, Лиманський, всі інші. Торецький напрямок також. Дякую всім нашим воїнам за хоробрість. Кожна захищена наша позиція, кожна відновлена позиція мають значення для всіх нас, для всього фронту. Вдячний воїнам 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Хлопці б'ються саме на Курахівському напрямку, також інші напрямки на Донеччині, 38-ма окрема бригада морської піхоти, молодці, 68-ма окрема єгерська бригада, дякую вам, воїни. Оріхівський напрямок, дякую всім воїнам 128-ї окремої гірсько-штурмової та 141-ї окремої піхотної бригади. Також Придніпровський напрямок. 124-та та 126-та окремі бригади ТРО. Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі, техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу. За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили 6 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки. Один артилерійський засіб на вогневій позиції та 2 склади боєприпасів загарбників. Загалом, минулої доби втрати російських загарбників склали 1410 осіб. Також українські воїни знешкодили 12 танків, 36 бойових броньованих машин, 10 артилерійських систем, 70 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 1 крилату ракету, 46 автомобілів та одиницю спеціальної техніки окупантів. Від землі до моря переходимо. У Чорному морі перебуває один ворожий корабель, який є носієм крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до 4 ракет, пишуть у Генштабі. В Азовському морі ворожі кораблі відсутні. У Середземному морі один ворожий корабель, який є носієм крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до 8 ракет. Це означає, що повсякчас не нехтуємо загрозами, які створюють для України окупанти. Детальніше про ситуацію на фронті говоримо далі з нашим гостем. Військовослужбовець Збройних сил України Євген Іївлєв приєднався до нашого етеру. Пане Євгене, вітання вам і дякую, що приєдналися, аби поговорити про важливе. Бажаю здоров'я, слава Україні! Чи могли б ми розпочати нашу розмову з вами із того, якою є ситуація на вашому напрямку, загальні риси, ті деталі, про які безпечно повідомляти в прямому етері? Так, загальну інформацію можу з вами поділитися. Наш підрозділ, як знаходився, так і знаходиться, тримаємо смугу оборони
на Горлівському напрямку. Зараз більше про цей напрямок прийнято говорити як про турецький, бо на турецьку події розвивалися доволі активно. Були в нас певні складнощі, про це відомо, можна спостерігати динаміку на мапі Deep State, але вже десь тижні три, напевно, місяць є певна стабілізація. На сьогодні ми, наш підрозділ сів більш-менш в ті, ту лінію оборони, яку на якій можна витримувати атаки ворога, і вже три тижні ворог не має ніяких позиційних і тактичних успіхів. Їхні навали не скінчені, постійно групки людей залазять, посадки по 10-12 людей, постійний мінометний шквал, артилерійський шквал, FPV вони доволі активно використовують, але, скажу, вже десь близько місяця ніяких позиційних просувань ворог не мав на нашому напрямку. Чи могли б ми з вами також поговорити про те, наскільки часто на вашому напрямку ворог застосовує саме керовані авіабомби? Бо ж якщо дивимося на звіти від Генштабу, на щоденну статистику, то кількість цих загроз для українських сил оборони, для українських населених пунктів, лише збільшується, на жаль. Я вам скажу, ми почали дуже серйозно відчувати активність КАБів і ФАБів ще відтоді, коли ворогу вдалося окупувати Авдіївку. Бо саме на Авдіївці вони, це було дуже недалеко від нас, ви по мапі можете це подивитися. На Авдіївці вони побачили результативність використання цих засобів ураження, тому що наскільки глибоко ти не був закопаний, який би сильний не був твій бетон, ФАБи і КАБи пробувають, рушать все, якщо це там не 9 або, не 9, або 4 етажі там вниз. Тому ворог активно використовував. Я не можу вам сказати, що вони постійно прилітали там по нашим позиціям, але за шиворот вони нам накидували доволі серйозно. За шиворот по нашим логістичним гілкам, по населеним пунктам, які знаходилися у нас за спиною там 2-3 кілометри. Тобто ФАБи і КАБи ще відтоді, ще з квітня, максимальна активність і по сьогоднішній день. Можливо, були там якісь паузи там 4-5 днів максимум, коли там не було жодного КАБу ФАБу. Я думаю, ці паузи обумовлені тим, що ворог там перегруповувався, підтягував якийсь БК чи ще щось подібне. Але я ж кажу, от відтоді, як вони їм вдалося купувати Авдіївку, ФАБи і КАБи, це постійна історія, якою вони, давайте простим сленгом військовим, кошмарять і тили, і логістику, і позиції. Якщо ми з вами поговоримо про ще один аспект, у якому росіяни намагаються нарощувати свої сили, це безпілотники. І дрони камікадзе, і розвідувальні дрони. Якою ситуація є на вашому напрямку? Знову ж таки, ті деталі, які безпечно обговорювати, але загалом за останній проміжок часу, наскільки росіяни наростили свої потужності саме в такому типі озброєння або розвідки? Так, тут нічого суперсекретного немає. Дивіться, з точки зору аеророзвідки, тобто дронів розвідних, я не можу вам сказати, що вони від самого початку цієї війни десь чомусь нам поступалися. Напевно, навіть навпаки, ми дуже добре розуміли, що гарно працює в небі, чи можна проводити розвідку. Це я кажу про близьку розвідку. Я не кажу про крила, які літають там в тили на 100 кілометрів і так далі. Це те, чим користуємося ми, там мавіки, аутели. Ми все розуміли, що працює. Потрібно було тільки здобути необхідну кількість. У росіян з цим також великих проблем не було. Якщо ми будемо говорити в контексті дронів камікадзе, дронів FPV, якими ми почали активно спалювати техніку особового складу ворога ще в травні минулого року, то саме влучну фразу сказав, за останній час, давайте будемо вважати останнім часом, напевно, місяці три, то ворог в контексті FPV, дронів камікадзе, додав доволі серйозно і з точки зору професійності їх використання, тобто пілоти їхні вже більш навчені, ніж були там ще півроку тому, і ключове з точки зору кількості, тому що з кількістю цих дронів проблем у них немає. Просто якби ви бачили характер їх використання, як вони їх використовують, ви б зрозуміли, що вони взагалі їх не шкодують. Умовно, там маленький приклад вам, батка на одному дроні, це акумулятор, працює, якщо дрон летить там з бомби, хвилинок 15. Тобто, якщо наші хлопці вилітають там конкретно, дивляться ціль, чи знають, що щось там буде, шукають ціль, то ці просто вивішують свої дрони над нашими там логістичними шляхами, і дрон висить 15 хвилин. Якщо вони жодної цілі не знайшли, вони скеровують посадку, тобто просто знищують, він зривається, він спалює посадку. І таких дронів за день вони можуть спалити до десятка, одним дроном намагатися щось влучити. Це я веду до того, що такий характер використання каже саме про те, що з кількістю у них проблем немає. Коли ми говоримо про відсіч ворожим дронам, то знаємо, що Україна у вигляді волонтерів, перш за все, повсякчас намагається поліпшувати становище українських сил оборони завдяки реп-системам. Ми знаємо, що вони часто змінюються, на жаль, повсякчас потрібні нові. І знаємо, що цей процес триває, принаймні, якщо погортати стрічки мереж, це найперше, найбанальніше, то є дуже велика кількість зборів саме на системи радіоелектронної боротьби. А як із ребами у ворога? Наскільки він намагається насичувати, прикривати свої позиції, своїх військових саме реп-системами? Дивіться, так, отут, якщо є час, я вам трошки поясню. З ребами у ворога було набагато краще, ніж у нас. Ми їх наздоганяємо. У цьому плані це також не секрет, це абсолютно правда, так як воно є. Але ви ж знаєте,
знаєте, це не секрет, що саме така кількість використання, активність використання безпілотних літальних апаратів на війні, це вперше за всю світову історію війн. Такого не було. Тому, знаєте, це таке певне змагання з супротивником. Відтоді, коли ми розпочали літати, вони ж також своїми ребами намагалися глушити, там видумувати якийсь інструментарій, яким би чином захиститися від наших дронів. І кожного дня наші хлопці мали винаходити щось нове, щоб наші дрони долітали і палили їхню техніку. Так от зараз таке саме у ворога. Вони наробили дронів достатньо багато, впівішок, вони літають, ми використовуємо риби, і вони кожного дня, кожного тижня намагаються вишукати собі інструментарій, яким чином подолати наші риби. І реб – це така субстанція не дуже дешева, тобто якісний реб, щоб встановити на машину, це там 250-300 тисяч гривень, це я не кажу там ніякі купольні і окопні риби, це я кажу саме про автівки, які їздять. Умовно, вони там закривають певний діапазон частот. І якщо ворог спостерігає, що, наприклад, вже там тиждень їхні дрони всі падають, вони, звісно, намагаються переходити на інші частоти. А реб ти не завжди переведеш на інші частоти. Тобто доводиться витрачати ще 200-300 тисяч гривень, щоб закрити нові частоти, на яких літає ворог. Тобто це таке, щоб не вдаватися прямо в тонкі властивості. Тому так, з ребом ми додали, реби потрібні, але щоб ви розуміли, що ворог не спить. І наші хлопці, звісно, сплять, але ворог в цьому плані також не спить і шукає спроможності, щоб їхні засоби ураження також долітали до цілі. На жаль, на превеликий жаль, я хочу також трохи повернутися до українських сил оборони, до українського суспільства і до питання нашої державності, яка зараз під загрозою Російської Федерації, Російської армії. Ми зараз маємо такий достатньо важкий період у нашій країні і низку викликів, з якими стикається Україна, з якими стикаються військовослужбовці і подекуди цивільні. Це мобілізація, це нарощення обстрілів саме критичної інфраструктури, це тиск ворога на різних напрямках, це той факт, що ворог намагається виробляти більше обладнання, більше озброєння, яке одразу відпускає на фронт. Це також загрози від інших режимів, як від Північної Кореї. Зважаючи на ваш досвід, які з цих викликів видаються вам найважливішими, і перш за все треба їх нашій країні подолати? Глибоке питання, глибока дуже тема, і повірте, ми з хлопцями неодноразово тут обговорюємо, яким чином покращити, яким чином зробити так, щоб мобілізувати якомога більше людей, щоб ми якомога скоріше закінчили цю війну, закінчили тільки перемогою. Але то, знаєте, на поверхні немає рішення, на кожне рішення є ще декілька питань, тому що на сьогодні дійсно дуже великі проблеми з мобілізацією. І тут треба визнати, нічого страшного в цьому, що, скажімо так, на інформаційній арені ми війну програємо, тому що сьогодні ті люди, які могли б йти захищати країну, які ходять цілком, маючи здоров'я, маючи зріст, маючи вагу, спроможні захищати країну. Перше виправдовування, яке вони собі знаходять, що я маю йти там когось захищати, поки там хтось набиває кармани, поки хтось там краде з бюджету і так далі, і так далі. Це ми там з хлопцями, ті, що побігли на перших парах, в перші дні, коли розпочалася війна, нам було все одно, нам зрозуміло було взагалі, чи буде нам хтось платити зарплату там чи ні. Але я не хочу там виправдовувати цих людей, але мотивуючий фактор, він дуже серйозний з точки зору мобілізації. Я скажу, що спекулює дуже цим ворог, знову ж таки, на інформаційній арені, розповідаючи, що ми там мобілізовуємо людей, тому що дуже багато там наших хлопців чи загинуло, чи дещо. Це війна. Звісно, є якась частка людей, які в полоні, є частка людей, які втратили здоров'я і не можуть воювати. Є частка людей, які все зачє. Тобто цю нестачу на сьогоднішній день бійців піхоти можна пояснити і на декілька прошарів розділити, які будуть максимально логічними, нічого там не буде такого надсекретного, чи над нового, чи над вражаючого. Тому питання з мобілізацією так, але ви назвали ще купу чинників і Російська Федерація, і Корея, і так далі, і так далі. Тут же розумієте, тут же більше вартує обговорювати це питання не у військовій площині, а, напевно, у військово-політичній, чи навіть більше у політичній. Тому що з точки зору війська, дивіться, солдат, командир роти, командир батальйону, командир бригади – це військові з різним ступенем досвіду і з різним ступенем навченості, які виконують накази все одно ж вищого командного складу. Якби там хто не розповідав, якби не виконувалися накази, ми б на сьогоднішній день вже не воювали. Тобто військові від себе роблять все необхідне. Далі питання за громадянським суспільством і за владою, щоб вони максимально якісно підтримували і, скажімо так, керували цими всіми процесами. І дуже сподіваємося на те, що міжнародна арена прислухається до українців, які розповідають про ці загрози, і що українці прислухаються до тих викликів і навчаться їх долати, тому що це буквально питання нашого виживання. Пане Євгене, я дякую вам за те, що знайшли час для нашого етеру. Дякую вам за вашу найважчу у світі роботу, оборону України від ворога. Євген Іївлєв, військовослужбовець Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про ситуацію на фронті, яка важкою залишається. –
от частково ми з вами проговорили, це інформація від Генштабу Збройних сил України, інформація від військових аналітиків, які продовжують пильнувати за тим, як рухається лінія фронту. І упродовж останнього тривалого часу рухається вона дуже стрімко, адже ворог намагається нарощувати свої потужності, зокрема на східній лінії зіткнення, якщо ми говоримо про ті населені пункти, які зараз під загрозою, під постійними обстрілами ворога, ну і під постійними спробами прорвати українську оборону. Покровськ, Курахове. Ми пам'ятаємо з вами нещодавно історію Вугледара, який тримався впродовж тривалого часу, але який окупантам все ж вдалося захопити, якщо ми говоримо з вами про панівні висоти. І все це має наштовхувати нас на одну думку, бо ж я згідна з паном Євгеном стосовно того, що інформаційна війна залишається теж важливою почасти, тому що російсько-українська війна залишається гібридною. Найважливіше відбувається на полі бою, тобто конвенційний аспект є дуже і дуже важливим, але ось та інформаційна, чи то пак дезінформаційна, коли говоримо про Російську Федерацію, складова теж залишається дуже і дуже важливою, але які б новини ми з вами не чули і не бачили, наше завдання продовжувати допомагати українським силам оборони, тож до цієї години я нагадаю, що 24-й канал зараз збирає кошти на генератор Екофлоу і дрон для 214-го батальйону ОПФОР. Воїни цього батальйону з початку повномасштабного вторгнення воюють на найгарячіших напрямках, і зараз хлопцям потрібна підтримка, просять придбати бензиновий генератор, потужну зарядну станцію Екофлоу і дрон Mavic 3. Ці засоби є зараз критично важливими для виконання їхніх бойових завдань. Генератор та Екофлоу забезпечить безперебійне живлення техніки та зв'язку, що особливо важливо в польових умовах, ми з вами це розуміємо, а дрон допоможе розвідувати територію, виявляти небезпеку та планувати операції з максимальною ефективністю, зберігаючи життя бійців. А це, ми з вами знаємо, найважливіше, що може бути на порядку денному, тому що українські бійці, вони не те, що нового золота, вони безцінними залишаються, захищаючи нашу країну, захищаючи її від ворога, від такого ворога, як Російська Федерація. Ну і ми знаємо з вами також, що на Курахівському напрямку, двічі ми з вами за цю годину вже говорили, ситуація залишається дуже і дуже важкою, тож просимо вашої допомоги. Якщо у вас є така змога, то кожна гривня залишається важливою для того, аби цей збір закрити. Загалом ціна питання 358 тисяч, але з вашою та з Божою поміччю ми зібрали вже 12% від цієї суми. Збір рухається. Дякую вам за це величезне. Приєднатися ви можете за QR-кодом або посиланням, які бачите на екрані. Збори 24-го каналу можна знайти також і в соціальних мережах – Facebook, Instagram, Telegram. Ну і зрештою можна завітати і на сайт фонду 24-го каналу за посиланням fund.24tv.ua. Посилання є зараз на ваших екранах. І на сайті ви знайдете також і звіти за збори, які з вашою допомогою ми колосально швидко закривали, за що вам велике спасибі. Приєднуйтеся, будь ласка, до зборів на Українські сили оборони і від фонду 24-го каналу, і від тих волонтерів, яких ви вважаєте, яким ви довіряєте, так? І чиї пости повсякчас бачите у соцмережах? Можливо, хтось з ваших рідних, друзів зараз допомагає українським силам оборони. Період важкий, але руку пускати не маємо. Не маємо можливості насправді, тому що на кону виживання усієї нашої країни і українські сили оборони зараз стримують ворога, який формує своєрідну вісь зла. І знаєте, на початку повномасштабного вторгнення український президент, звертаючись до бійців, казав: українські сили оборони, стійте міцно, ви все, що в нас є. І зважаючи на ті події, які відбуваються на міжнародній арені, зважаючи на ті подекуди убогі реакції західного світу на нарощення впливу і сил Російської Федерації, ми бачимо, що минуло вже майже 3 роки повномасштабного вторгнення, але українські сили оборони – це справді все, що в нас є, і аби вони міцно стояли, їм потрібна повсякчас наша допомога. Дякую вам за кожен ваш внесок. Ну, а ми з вами переходимо далі до важливих новин і поговоримо з вами також про ті загрози, які ворог здійснює для українських міст і сіл, не лише поблизу лінії фронту, хоча про це ми з вами теж будемо говорити упродовж наших з вами інформаційних годин. Але перш за все я хочу поговорити про шахеди, про ту жахливу статистику,
яку Україна мала, зокрема, у жовтні, у 10 місяці 2024 року. Адже у Генштабі, я нагадаю, підрахували, що у жовтні цього року російські окупанти застосували по цивільних та військових об'єктах України 2023 ударні безпілотники типу «Шахет» та також безпілотники невстановленого типу. Зараз з вами будемо детальніше про це говорити. 1185, більше половини, було знищено або подавлено українськими захисниками, 738 одиниць локаційно втрачено, а ще 29 безпілотників вийшли з підконтрольного повітряного простору України за жовтень. І загалом це трапляється, це подекуди трапляється, коли дрони, коли шахеди розвертаються або до тимчасово окупованих територій, або до Білорусі, або летять до Російської Федерації назад, повертаючись до областей країни-агресорки. Ну, але також дуже часто все ж таки ці дрони або досягають своїх цілей, або, зрештою, спричинюють інші руйнування саме уламками. І ви лише вдумайтеся, що майже 7 тисяч ударних безпілотників з початку 24-го року запустив ворог, із них понад 2 тисячі припали саме на жовтень. Тож про ці загрози, про загрози, які країна-агресорка створює ось такими дронами камікадзе, говоримо далі із нашим гостем, адже Богдан Долінце, це авіаційний експерт, приєднався до нашої етеру. Пане Богдане, вітання вам і дякую, що приєдналися поговорити про важливе. Вітаю. Отож, у жовтні цього року російські окупанти застосували по цивільних та військових об'єктах України понад 2 тисячі ударних безпілотників типу «Шахет» і безпілотників невстановленого типу, пише Генштаб. Буквально один день, 14 жовтня, жила Україна без так званих мопедів у небі. На вашу думку, якими цілями спричинена така щільність російських атак саме шахедами? Це розвідка, це дешевше, ніж ракети, чи розширення виробництва? Які варіанти, перш за все, розглядаєте ви? Ну, насправді, ви вже перелічили основні якраз причини. Тобто, це, з однієї сторони, ми розуміємо, що ворог за останній рік нарощував виробництво даних безпілотників. І, принаймні, вже в серпні-вересні оцінка по кількості запущених щодоби складала близько 50 одиниць. Ось. Друга важлива складова, звісно, це засіб є значно дешевшим, ніж ракетне озброєння. Як правило, в десятки разів дешевшим. Тому ворог регулярно, звісно, у разі можливості використовує в першу чергу ударні безпілотники, а ракетне озброєння, тобто крилаті балістичні ракети, зазвичай відкладає для більш таких скоординованих масованих атак, тому що їх виробництво все ж таки в рази менше, складає трохи більше 100 одиниць на місяць, і їх запаси на сьогоднішній день оцінюються близько 1400 одиниць, тобто розуміємо, що весь час, коли ворог не використовує ракетне озброєння, це озброєння продовжує виготовлятися і накопичуватися для майбутніх масованих атак. Коли повітряні сили розповідають про безпілотники невстановленого типу, чи могли б ми з вами от припустити, на вашу думку, йдеться про якісь нові загрози, чи все ж таки це шахеди, так звані герані, які містять, можливо, інші елементи тощо? Ну, дивіться, в першу чергу, звісно, що основна частина цих безпілотників – це саме шахеди і герані. Разом з тим, ми маємо розуміти, що є і інші типи безпілотників, які регулярно виявляються. Частина з них, в принципі, взагалі через низьку якість збірки або через робот систем РЕБ втрачаються, тобто десь падають, розбиваються, якісь частину з них знаходять, якісь не знаходять. І так само можуть задіюватись так звані засоби РЕБ, які імітують політ безпілотника. Ось, і воно може система виявляти, що ніби летить безпілотник, а потім в якийсь момент він зникає, хоча реально там цього безпілотника не було, це просто працювала ворожа система РЕБ, яка імітувала сигнали відображення такого виявленого безпілотника. Інша важлива складова, це, звісно, ці так звані дешеві безпілотники-пустишки, кількість яких продовжує зростати, вони створюють, звісно, певні складнощі для роботи систем протиповітряної оборони, мобільних розрахунків, адже їх задача саме фактично розтягувати сили і відволікати увагу відповідних засобів від реальних бойових безпілотників. Ворог намагається і трохи в іншому змінювати тактику, і упродовж тривалого часу шахеди подекуди літають дуже і дуже низько, тож сигнали повітряної тривоги лунають пізніше, ніж зазвичай. На вашу думку, наскільки це ускладнює роботу нашим силам оборони і нашій протиповітряній обороні?
Ну, ми бачимо, що протягом, фактично, починаючи з літа, ворог експериментував з різними тактиками застосування безпілотників. Навіть були польоти на дуже великих висотах, порядка 2-3 кілометрів. І на перших початках це, в принципі, призвело до того, що ми більше витрачали зенітних засобів, але потім виробили стратегію, щоб зменшити витрати зенітних засобів, використовуючи інші засоби протидії. Тому ворог, в принципі, повернувся до попередньої тактики, це польоти на низьких та наднизьких висотах. Ось, що, звісно, ускладнюють можливість виявлення таких безпілотників або роблять їх виявлення значно пізнішим. Ось, з однієї сторони, це має негативний ефект з точки зору координації сил протиповітряної оборони, адже фактично час на знищення такого безпілотника, який входить в зону дії мобільного розрахунку, він суттєво скорочується. Тобто мова йде про те, що є реально там хвилини буквально для того, щоб виявити і спробувати його знищити. У разі, якщо не вдалося знищити, то фактично цей безпілотник вже не необхідно далі або наздоганяти, або наступний розрахунок має його виявляти і пробувати знищити. Це призведе, з однієї сторони, до потреби збільшення кількості таких розрахунків для того, щоб вони були ефективні. З іншої сторони, звісно, це ускладнить можливість виявлення таких безпілотників своєчасно, тобто час на реакцію він також буде зменшуватись. Пане Богдане, я хочу поговорити з вами про ще один цікавий аспект, який триває, ну, із літа точно, принаймні влітку стало про це відомо, про перші такі підтверджені випадки, адже іноді шахеди летять у бік Білорусі. Про це говорять і українські сили оборони, аналізуючи ситуацію, ну і про це подекуди говорять білоруські партизани, а навіть іноді і там Міноборони Білорусі чи президент Білорусі теж зачіпають цю тему. На вашу думку, чи може це слугувати таким своєрідним порятунком від української ППО? Ну, дивіться, польоти ворожих безпілотників на територію Республіки Білорусь можуть, звісно, в першу чергу бути якраз безпосередньо самим провокаціями Російської Федерації для того, щоб змусити Білорусію тримати більшу кількість озброєння, систем протиповітряної оборони і різних інших підрозділів військових біля кордонів з Україною. Таким чином, в тому числі створюючи додаткові загрози для України і змушуючи Україну тримати відповідне певну кількість військ безпосередньо біля кордонів з Російською Федерацією, таким чином сковуючи ці ресурси для використання на інших напрямках. Ось. І ми бачимо, що в принципі такі польоти безпілотників регулярні на території Республіки Білорусь, в принципі, вже тривають майже цілий рік. Пане Богдане, я про ще один аспект хочу поговорити. От нещодавно видання Defense Express написало, що у вересні цього року на одному зі збитих безпілотників був виявлений комплекс супутникового зв'язку Starlink. До цього росіяни намагалися декілька разів забезпечити зв'язок на таких безпілотниках, використовували сім-карти українських мобільних операторів. На вашу думку, чи можна встановити протидію до таких експериментів росіян? Тому що розуміємо, що одна з цілей – це розвідка місцевості, по якій летить дрон камікадзе. Ну, дивіться, тут насправді може бути декілька складових. З однієї сторони, ми розуміємо, що росіяни продовжують експериментувати з різними рішеннями. Ось, в тому числі, можливість використання і супутникових терміналів зв'язку, і неодноразово. Раніше була інформація, що вони їх використовують, в тому числі, на лінії бойового зіткнення або в своїх командних центрах на лінії фронту. З іншої сторони, це так само може бути і спосіб ворога, умовкаючи, вводити на нас в оману для того, щоб, наприклад, Україна так само ініціювала, наприклад, обмеження використання даних засобів зв'язку, ось таким чином обмежити не тільки росіян доступу до цих систем, а в тому числі і українців. Тому говорити про те, що це якесь системне явище, нам не доводиться, але, звісно, те, що безпілотники ворожі використовуються в тому числі як засіб для розвідки, для виявлення менш захищених напрямків, в тому числі побудови відповідних вікон або шляхів для майбутніх скоординованих масованих ракет, в тому числі з використанням крилатих ракет, балістичних ракет, теж місце є саме такому призначенню використання масованого безпілотників. Пане Богдане, аби от підсумувати тему шахедів у нашій з вами розмові, я на завершення хочу про ще одне поговорити. Торік в Україні було вперше підтверджено використання росіянами дронів камікадзе Шахед-136 із термобаричною бойовою частиною. Зараз росіяни суттєво модернізували шахеди, тепер вони літають вище і швидше. Про це пише Американський інститут вивчення війни з посиланням на різні джерела. На вашу думку, наскільки це загрозливо і наскільки у Російської Федерації є можливості перетворити це на масове явище?
Ну, ми бачимо, що об'єми виробництва вони не скорочувалися, тільки зростали. Якщо на початку року кількість щоденно запущених шахедів вимірювалася порядка 20-30 одиницями, то станом на серпень-вересень ми бачимо, що ця кількість доходить до 50 одиниць на добу, що в принципі говорить збільшення в півтора або майже два рази об'єму виробництва. Звісно, це створює певні додаткові загрози, враховуючи, що навіть якщо говорити там про запуск декількох тисяч таких безпілотників, то жодна країна в світі не має можливості випускати стільки зенітних ракет. Тобто є суттєва потреба саме в модернізації тактики і стратегії протидії таким ворожим цілям, в тому числі пошуки альтернативних асиметричних методів їх протидії. Ось, крім того, маємо розуміти, що вартість одного там безпілотника камікадзе може бути в 3-10 і більше разів нижча, ніж вартість однієї зенітної ракети, тому що вартість зенітних ракет починається від 150 тисяч доларів, а для деяких ракет, наприклад, комплексу Петріот може складати декілька мільйонів доларів. І зрозуміло, що такої кількості ракет ми не можемо собі, на жаль, дозволити використовувати для знищення таких ворожих безпілотників. Інша важлива складова, що бойова частина, вона, в принципі, протягом всього часу модернізовувалася. І, звісно, ключова задача її – це фактично розробити достатньо широку номенклатуру різних видів боєприпасів, значить, від того, які координати, які цілі ставляться для кожного окремо взятого безпілотника. Тобто ми, в принципі, так само маємо дивитися з точки зору розширення спектру номенклатури боєприпасів для наших ударних безпілотників. Про інші загрози, пане Богдане, Північна Корея направила до Росії пілотів-винищувачів, які могли б керувати російськими військовими літаками. Про це писало видання Newsweek. Урядовий чиновник Південної Кореї заявив, що КНДР відправила пілотів до Владивостока напередодні першого розгортання своїх наземних військ 8 жовтня. Це може стосуватися навчання на російських бойових літаках, які постачаються до Північної Кореї. Але не можна виключати також, що Росія, яка страждала від нестачі пілотів під час російсько-української війни, звернулася за допомогою з Північної Кореї. Чи можуть пілоти з КНДР, на вашу думку, допомогти Російській Федерації наростити силу саме в таких авіаатаках? І наскільки це загрозливо для України станом на зараз, на вашу думку? Ну, ми бачимо в першу чергу, що Росія не має дефіциту в літаках, але дійсно має дефіцит в льотному складі, тому що більшість пілотів, які могли виконувати складні високоризикові операції, вони вже в принципі закінчилися. Ось і статистика по знищенню ворожої авіації, вона це підтверджує. І ті пілоти, які залишились, вони, як правило, або не виконують такі ризикові операції, або в принципі здійснюють виліти, але все ж таки не заходять в зону дії українських систем протиповітряної оборони, що, звісно, ускладнює Росії так звану повітряну підтримку. Залучення пілотів з КНДР на ті літаки, які в принципі на сьогоднішній день в Росії або знаходяться на зберіганні, або мало використовуються. Це переважно там Мігі-29, Су-27, тобто це ще радянська номенклатура літаків, ось які частину з них продовжує експлуатувати Північна Корея. І навіть є більш старі літаки, які Російська Федерація вже давно зняла з озброєння, але вони є на зберіганні. Їх теоретично можна відновити, ось для того, щоб використовувати північнокорейських пілотів фактично як пілотів камікадзе, ось в тому числі для виявлення розрахунків протиповітряної оборони і в тому числі виснаження систем протиповітряної оборони. Тому це може бути один з тих варіантів, враховуючи, що там російські пілоти камікадзе закінчилися, тому пошук, умовно, північнокорейських пілотів камікадзе, які можна просто використовувати як розхідний матеріал, є абсолютно реалістичним. Дякую вам, пане Богдане. Тут уповаємо на нашу країну, на наших союзників і на українські сили оборони, які вчаться протистояти тим загрозам, які намагається створювати ворог. І це технології та особового складу також стосується. Дякую вам, Богдан Долінце, авіаційний експерт, був з нами на прямому зв'язку про ситуацію і на полі бою, і у населених пунктах України, говорили разом із вами. І знаєте, ця тема упродовж тривалого часу залишається актуальною. Ми говоримо з вами про те, що ворог намагається наростити свої потужності для того, аби завдати Україні якомога більшої шкоди. Перш за все, це стосується поля бою. Ми з вами неодноразово обговорювали про те, як виглядають населені пункти поблизу лінії бойового зіткнення. Це міста і села-привиди, які росіяни зносять з лиця землі, називаючи це
це звільненням. Це хіба що звільнення від, не знаю, спогадів, домівки рідних, від життя подекуди, так? Але ми знаємо, що ворог також намагається цілити і в тил, у ті міста і села, які далеко від лінії фронту, від лінії бойового зіткнення, і для цього використовує низку ракет і також дрони камікадзе, шахеди, які вони подекуди у себе там на Росії називають грань, намагаючись видати це за свою, а не за іранську розробку. І у будь-якому випадку ці тривожні новини розповідають нам про один дуже і дуже важливий факт – не нехтувати власною безпекою. Якщо у вашому регіоні лунає сигнал повітряної тривоги, варто перейти до укриття або перевірити офіційні канали повітряних сил, перевірити моніторингові канали і зрозуміти, якою ситуація є станом на зараз, тому що ми звикли до цього ставитися трохи нехтуючи рекомендаціями, коли злітає МіГ-31К, але не забуваємо, що цей літак також залишається носієм кинджалу. І коли летять безпілотники, коли летять дрони камікадзе, то росіяни повсякчас намагаються свою тактику якимось чином вдосконалити. Тож це теж дуже і дуже велика загроза. І оскільки з вами про сигнали повітряної тривоги говорили, то до завершення цієї етерної години, я нагадаю, що зараз вони тривають у Сумській, Полтавській, Кіровоградській, Миколаївській, Одеській, Херсонській, Запорізькій, Донецькій, Дніпропетровській і Харківській областях. Тож, якщо ви зараз дивитеся наш етер саме із цих регіонів, залишайтеся, будь ласка, у безпеці, бережіть себе. В повітряних силах написали про активність ворожої тактичної авіації саме на східному напрямку, загроза застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових областей, ну і також повідомляють про ракету курсом на Дніпропетровщини. Бережіть себе, будь ласка, тому що росіяни намагаються відібрати у нас усе, а життя – це найцінніше, не дамо окупантам цього зробити. Бережіть себе. Наша невелика традиційна перерва. Після неї повертаємося до цієї студії, тож у жодному випадку не перемикайте.